Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед, Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, хай він подивиться. Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудува, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе...
Запорожець за ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Thank you.
дальше мені. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудує вас, хай він подивиться. Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед, Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудує вас, хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошеної трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай попливе, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошеної трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай популював, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошуємо траву. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе...
вперед, Запорожець за ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай попливе, хай він подивиться. Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра.
Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудува, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудува, хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай покурила, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, а хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе...
вперед, запорожець за ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай популював, хай він подивиться. Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра.
Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай популюва, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай популюва, хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай популювати, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Так. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь у вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе...
ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побуде у вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошеного трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра.
Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь у вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі. Ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Thank you.
Спускайся. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь, а хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошуємо траву. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед, Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь, а хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь у вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе...
Запорожець за ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра.
Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побуде у вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошеної трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побуде у вас, хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і по кошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь вас, хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе...
Запорожець за ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Thank you.
Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошення трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудь вас, хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошуємо трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай поплив, а хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошуємо трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед, запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудував, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошуємо траву. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все акуратно. Льоня, в тебе...
Запорожець за ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай попливе, хай він подивиться. Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Thank you.
дивайся. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудова, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошеної трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудова, хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед, запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай побудує вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай попливе, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так, так, так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе...
Запорожець за ним, третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай поплив, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Thank you.
Забирайся. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай попливе, а хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошені трави. Там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай попливе, а хай він подивиться.
Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошено там, де ми вчора закінчували. Так. Висувається група. Рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра. Ну вони вже залягли, я їх не бачу. Хай попує вас, хай він Потім ми доходимо до межі бур'янів і покошено трави. Там, де ми вчора закінчували. Висувається група.
рубежі проходу через хащі, ви вже подивилися все. Акуратно. Льоня, в тебе... Починаємо рух. Лаки вперед. Запорожець за ним. Третій ватра.